Сергій Фурса вже з'являється в нашому ефірі. Інвестиційний банкір, готовий з нами говорити не лише про гроші, про курси долара, а вочевидь і про наші прагнення вступити до Європейського Союзу. Сергію, дивимося. Добрий ранок, по-перше, вам. Дякую, що прийшли. Бачимо, що в Брюсселі відбувається засідання колегії Єврокомісії. Сьогодні там будуть затверджувати рекомендацію щодо надання нам статусу кандидата в члени Європейського Союзу. Як ви вважаєте, Сергію, яким може бути це рішення, яким може бути висновок Єврокомісії? Ну, судячи з вчорашнього історичного візиту і судячи з того, як що зараз пише західна преса, включаючи Financial Times, Політіку і так далі, найавторитетніше видання, все сходиться до того, що Україна сьогодні отримує рекомендацію, наступного тижня це стане офіційно, що Україна стане кандидатом в члени Європейського Союзу. І насправді ще 23 лютого, якщо б ви мені це сказали, що найближчим часом ми можемо отримати кандидатський статус, я б подумав, що це якась фантастична божевільня. Да, а так, це реальність, і це насправді дуже дуже добра новина, в тому числі для нашої економіки, для грошей і для гривень. Так, а в чому позитив? Давайте пояснимо. Знаєте, Сергію, завжди люблю з вами говорити, бо вас це просто і зрозуміло для наших глядачів. Давайте скажемо плюси. От ми будемо рухатися в бік Євросоюзу. Зрештою, колись ми там вступимо. Які наші будуть плюси? Дивіться, ну перше, зараз це шалена моральна підтримка, в тому числі воїнам, які на передовій, українцям, волонтерам, всім, хто і формує цей український супротив. Це шалена мобілізаційна моральна підтримка, що коли українці воюють за де-факто цінності, ці цінності чогось варті. Тому що без героїзму українських збройних сил ми б ніколи не отримали найближчі роки, десятки років цей статус кандидата. А далі просто про гроші. По-перше, це значно збільшує нашу інвестиційну привабливість. Коли війна закінчиться і мова постане про відновлення економіки, інвестиційна привабливість України як кандидата в члени ЄС і просто інвестиційна привабливість України як сусіда ЄС – це кардинально протилежні речі. Тому це буде дуже вагомим фактором для інвесторів в Україну, кількість яких після війни в порівнянні без кандидатського статусу значно збільшиться. Ну і третє – це просто про гроші. А саме про те, що будь-яка країна-кандидат, яка прямує шляхом до Європейського Союзу, підтягується цим самим Європейським Союзом до власного рівня. Це інвестиції в першу чергу в інфраструктуру. Дороги, мости, все, що завгодно. І стандарти, тобто реформи, які треба робити при цьому. Тому зараз ми розуміємо, що після війни в Україні постане величезне питання відновлення інфраструктури після російської агресії. І тут головну роль буде відігравати Європейський Союз. А саме європейські фонди, і насправді Єврокомісія вже погодила план, такий загальний, поки що загальний план по відновленню України, який передбачає інвестиції в українську інфраструктуру на сотні мільярдів євро. Таким чином, оце те, що ми зараз отримуємо кандидатський статус, просто спростить нам доступ до фондів Європейського Союзу, які будуть використовані для цього відновлення. Ну, можливо, отримання цього статусу трошки присадить і Путіна. Я думаю, що він, якщо ми вже з вами не розраховували на те, що ми рано чи пізно отримуємо цей статус, а виявилось так рано, да, то він тим паче. Це може вплинути на моральний дух росіян якось і трошки їх попустити, знаєте? Ну, хіба що я можу сказати, що кожного разу, коли Україна виграє там Євробачення чи грає у футбол шотландцями, Путін потім біситься і стріляє по Львову. Тому я не виключаю, що цього разу він також буде біситися і десь пульне своїми ракетами по Львову. На жаль, може бути і таке, але ми до цього готові. Оцей шлях, знаєте, від кандидата, від статусу кандидата вже до повноцінного членства, він насправді може бути важким, бо ну, все-таки ми будемо долати наслідки війни. І будемо ще паралельно виконувати домашнє завдання від європейців. От наскільки нам тут буде складно і наслідки війни подолати, і не збитися зі шляху цього європейського?
Ну, я не думаю, що це якась проблема збитися шляху, що наслідки війни заважають нас збиватися зі шляху. Ні. Шлях до Європи – це гроші, які нам буде давати Європа, і реформи, які ми будемо робити для того, щоб наближатися до європейських стандартів. Реформи потрібні нам самим. До війни, без війни, вони нам потрібні були навіть би, якби Путін не напав. Це верховенство права, це боротьба з корупцією, це декомунізація української економіки. Це все нам потрібно було і так. А зараз ми ще й отримуємо за це купу грошей. Ну, я думаю, що це така, це просто як лотерею виграти. Тож, дійсно, напевно, на цьому шляху будуть зволікання, бо, як завжди, у політичної еліти будуть свої думки, вони будуть казати, що наступають на їх суверенне корупційне право і так далі, і так далі, і так далі. На жаль, цей шлях не буде таким аж простим, просто з огляду на те, що буде внутрішній супротив у системи політичної для того, щоб стандартами наближатися до Європейського Союзу. Дуже багато українських політиків будуть сказати, що навіщо нам робити ті реформи, боротися з корупцією. Ми і так заслужили, бо ми втримали Путіна. І Європа нам винна. Буде це так, і це буде ускладнювати наш шлях, безумовно. І тут вже завдання українського громадянського суспільства, щоб ми з цього шляху не збилися. Бо є один приклад, коли кандидатство нічим не завершилося. Це Туреччина, да, яка отримала статус кандидата ще в минулому столітті. Але наразі перебуває набагато на більшій відстані від Європейського Союзу, ніж на тоді, коли вона це кандидатство отримала. В тому числі тому, що до влади прийшов Ердоган, почав створювати імперію і казати, що ми тут турки великі, нам нічого вказувати, що нам там робити і так далі, і так далі. Тому від української дійсно це ще не остаточна крапка. Да? Можна ще не потрапити до Європейського Союзу, якщо українська влада зробить такі кроки, щоб які будуть нас віддаляти від Європейського Союзу. Це все ще можливо. Але мені важко повірити, що українське суспільство це дозволить зробити. Я, скоріш, тут вбачаю, що як з безвізовим режимом, це потенційне членство в ЄС стане стимулом робити реформи і тою морквою, яку треба вішати перед будь-якою українською владою для того, щоб реформи робилися. Давайте ще поговоримо з вами, згадаємо вчорашній візит Макрона і Шольца. Ну, всі ми побачили ці меми, які з'явилися після обіймів Зеленського і Макрона. Ви як вважаєте, після цього той же Макрон стане менше дзвонити Путіну, якось змінить з ним свої відносини, діалог, риторику? Все це зміниться після того, що він побачив ті самі Ірпіні, після того, як він поговорив із Зеленським? Чи ні? Да ні, ну звичайно. Макрон вже дзвонить Путіну не тому, що він отримує якесь задоволення від спілкування з божевільним бункерним дідом. Ну реально, він годинами вимушений слухати оцю маячню. Ми там 10 хвилин десь послухаємо, що Путін верзе, у нас вже волоси дибки стають. А Макрон це годинами слухає. Це явно ж не задоволення. Він просто насправді є добрим поліцейським від колективного заходу, який має зберігати канал зв'язку з Путіним для того, щоб потім, коли бойові дії закінчились, якось укласти мирного. Тому Макрон не є фанатом Путіна, він є другом України. І насправді, от іноді українські ЗМІ цитують, що Макрон сказав, що Україна має йти на перемовини з Путіним. Все, зрада, Макрон зрадник, ату його. А те, що Макрон це сказав в кінці фрази, а початок фрази звучав, що Україна має перемогти, ми, ну, тобто Захід, має допомогти Україні перемогти, щоб позиції України були сильні. Україна має викинути Росію з своєї території, включно із Кримом, а потім треба вести перемовини. Оце все, що було до, а потім люди забувають. Тому насправді Макрон дійсно не президент України, він президент Франції. Тому він так чи інакше вимушений врахувати, в першу чергу враховувати інтереси французів, та вони його обрали для президентства. Але ніколи не маєте думки, що там Макрон друг Путіна. Ні, він не друг Путіна, він вимушений йому телефонувати, в нього роль така. І це роль неприємна. А по Шольцу що скажете? Якою його буде риторика Німеччини, маю на увазі? Слухайте, Шольц така загадка насправді, да, тому що німці, зазвичай ми звикли, що німці те, що кажуть, те, що роблять, те, що кажуть, потім те і роблять. Да, що Німеччина то Кремль. Але там з поставкою зброї, наприклад, ми постійно бачимо якісь проблеми вилазять, і це нас дійсно дуже дивує. Але з іншого боку, Німеччина є лідером Європейського Союзу, який ввів вже 6 пакетів санкцій, а ці санкції набагато сильніші, ніж ми могли б очікувати.
І якщо подивитися телеграм-канали Божевільного Медведєва чи його там твіттер, як виявилось, в нього ще твіттер є, то те, що він там пише про Шольца, про Німеччину, ну так до друзів не звертаються. Він реально там змішує Шольца з Багнюкою постійно. І це вказує на те, що Росія дуже-дуже незадоволена тим, що робить Німеччина. І те, що зараз, наприклад, вони скоротили поставки газу в Німеччину на цьому тижні більше, ніж двічі. Більше ніж за 50% скоротили поставки. Також тиснучи на Німеччину. Тому Шольцу важко, звісно, тому що Німеччина, у них є цей досвід Другої світової, ці комплекси, які ця Друга світова породила. Є традиційна русофільська політика, особливо після 89-го року, де вони реально вдячні там умовному Горбачову за те, що Німеччині дозволило об'єднатися і так далі. І тому швидко перейти і сказати, що заспівати цю пісеньку харківських фанатів він не може. Да? Але те, що зараз робить Німеччина, ми маємо розуміти. По зброї, да, нам більше допомагає набагато більше там Британія і Сполучені Штати. Але з точки зору санкцій, які вводиться Європа, що є дуже важливою, з точки зору тиску на Росію, тут провідна роль Німеччини. І вона може не завжди така очевидна, бо це відбувається в кабінетах чиновників з нескінченними перемовинами. Ми цього не бачимо. Але ми бачимо результат, санкції вводяться. І вони набагато сильніші, ніж ми могли очікувати. І давайте ще про санкції, про сьомий пакет. Президент говорить про те, що він нам уже вкрай потрібен, наполягає на його погодженні. Коли він може бути погоджений, на вашу думку, і що має входити в цей сьомий пакет? Ну, дивіться, я думаю, що найближчі місяці ми не побачимо сьомий пакет санкцій, поки що навіть там він не окреслений. Плюс, насправді, липень, а особливо серпень – це місяці відпусток у європейських бюрократів. І в цей час ніхто нічого узгоджувати не буде. Тому справжня робота над цьомим пакетом розпочнеться тільки в вересні. Що там може бути? Важко уявити, тому що насправді всі санкції, які вже могли бути введені, вони введені. Якщо ми враховуємо, що на газове ембарго, як на ембарго, по суті, Європа ніколи не наважиться, то більше їх вводити та нема чого. Тому залишається одне питання. Обмеження на нафту введені з точки зору поставки, а є ще дуже активні розмови з точки зору обмеження ціни для Росії. Умовно, скільки б не коштувала нафта на світовому ринку, ціна російську нафту, яку Росія продає, майже завжди має бути низькою і конкретною. І це такий тип санкцій може бути введені у сьомому пакеті. Теоретично це важливо. Це спрямовано буде на значне позбавлення Росії і нафтогазових доходів. І насправді тут навіть всім цікаво. Да. Навіть ті країни, які зараз купують російську нафту із знижкою, там Китай чи Індія, вони залюбки будуть купувати ще з більшою знижкою. Якщо там Європа введе санкції і скаже, там російська нафта має коштувати тільки $40 і не центом більше, а хто буде платити більше, отримує вторинні санкції, то умовні Китай, Індія залюбки скажуть, ну вибачте, да. як зараз Казахстан. Да. Казахстан в цьому таєжному союзі з Росією. Але виходить Такаєв і каже, ну да, Росія наш друг, але ми ж не можемо обходити сам. Те саме скажуть Індія і Китай, скажуть, ну $40 і ні цента більше, бо власне, а що робити? Тому це може бути таким єдиним предметним елементом сьомого пакету сам. Все інше просто вже введено. Почули вас і слава Богу, що введене. Розумні думки від інвестиційного банкіра. Сергій Фурса був з нами на зв'язку. Гарного дня вам бажаю. Приходьте до нас в ефір ще.